Перестелили покрівлю, замінили вікна та завершують облаштування укриття. В Ірпінському академічному ліцеї всі з нетерпінням чекають відновлення навчального процесу. Наразі реконструкція пошкодженої обстрілами рашистів будівлі триває, але зміни вже вражають. З дружнім візитом до ліцею завітали повноважні посли Британії, Швеції, Швейцарії, Канади та США. Разом із представниками обласної та місцевої влади закордонні гості оцінили об'єми виконаної роботи. Тож, коли навчальний заклад запрацює, знають мої колеги. Вчителька хімії Тетяна Несміян проводить екскурсію для закордонних гостей. Вона із гордістю розповідає про лабораторію Ірпінського академічного ліцею. Жінка радіє, що ліцей, в якому вона вже не перший рік працює, незабаром зможе відновити свою роботу. Пані Тетяна зізнається, що досі пам'ятає той момент, коли вперше побачила понівечену рашистами будівлю закладу. Коли ми під'їхали до ліцею, ми побачили, що всі вікна були пошкоджені, тобто просто з'яли на місці вікон пустки. Тобто через вікна, звісно, що двері були замкнені, нікого туди не пускали, але це було страшно дивитися на мертвий ліцей. Тобто завжди в вікнах сяяло світло, завжди там були квіти, завжди посміхнені діти, дорослі виглядали, а тут просто пустка була. Це було дуже страшно і неприємно на це дивитися. Почати відновлювальні роботи вдалося завдяки підтримці урядів Швеції, Британії, Швейцарії, Канади та Сполучених Штатів Америки. Зокрема, кошти виділили з фонду «Партнерство за сильну Україну». Саме ця інституція сприяє відновленню та розвитку громад, які постраждали від збройної агресії Росії. Меморандум про співпрацю з фондом Олексій Кулеба підписав ще 4 серпня. Повноважні посли цих країн, оглянувши реконструйовану будівлю ліцею, зазначають, що зміни помітні. Вони подякували обласній владі та колективу ліцею за мужність, згуртованість та наснагу у бажанні не тільки відновити зруйноване, а й значно його удосконалити. Для надзвичайної і повноважної посолки Канади в Україні Лариси Галадзе це вже другий візит до міста героя. Вперше вона побувала в Ірпені 8 травня. Кожен з нас бачить цей прогрес. І у ваших обличчях, через ваші зусилля, також бачить прогрес всіх громад, всіх міст, всіх шкіл і ліцей, які знаходяться на визволеній території України. І чекаємо з нетерпінням повернення всіх територій України. За словами Олексія Кулеби, на території області було пошкоджено більше 110 закладів освіти. Ще до початку навчального року завдяки міжнародним партнерам та коштам з державного та обласного бюджетів вдалося відновити деякі з них. Загалом 47 освітніх закладів. Окрім будівель, доведеться відновлювати й автопарки шкіл. До війни територією Київської області курсували 102 шкільні автобуси. На жаль, понад 40 автобусів повністю знищено рашистами. 5 великих садочків повністю зруйновано. 4 школи, також дуже великі, повністю зруйновані. Ще 57 закладів освіти на сьогоднішній день ремонтуються. Також за кошти цих 3 фінансових ресурсів. Іноземні гості разом із представниками місцевої влади також оглянули укриття у будівлі ліцею. Його підготовка вже на завершальному етапі. Зокрема, за сприяння фонду «Партнерство за сильну Україну» в Ірпені планують відремонтувати сховище та укриття закладу дошкільної освіти номер 3 «Сонечко». Голова Київської обласної військової адміністрації наголосив, що у всіх навчальних закладах області особливий акцент роблять на безпеці. Перше і основне – це безпека. Тому ремонти в бомбосховищах і в укриттях. Якщо немає бомбосховища або укриття, ці навчальні заклади, на жаль, не можуть функціонувати. Діти з цих навчальних закладів навчаються в найближчих школах, які пристосовані до проведення навчального процесу. Про нещодавні руйнування відвідувачам нагадує фотовиставка, розташована в холі ліцею. Представник волонтерської ініціативи «Добробат» зауважує, що після відступу окупантів доводилось багато працювати. Волонтери організації вже встигли відновити понад 50 будівель в Ірпені, у тому числі і ліцей. Аби для учнів все пережити, залишилось тільки спогадом. Можу сказати точно, що у нас тут було декілька видів робіт. По-перше, ми перекривали частину
частково покрівлю. По-друге, всі вікна, які ви бачите, всі там вставлені пластикові вікна, це всі вставлені нові вікна безпосередньо. По-друге, зараз ми ще доробляємо на... Тобто робота, що в принципі не завершена, ми доробляємо там відкоси на деяких, де ми не встигли доробити. І потім переходимо до, скажімо, уже такого більш кращого комплектування бомбосховища, яке є внизу безпосередньо. Викладачі та учні ліцею із нетерпінням чекають відновлення навчання в рідних стінах. Вони вдячні гостям за допомогу. А ще вони мають на території навчального закладу свій талісман – кота Баню, який пережив понад місяць окупації без господарів. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».